Почесний гість, учасник визволення міста Житомира від німецько-фашистських загарбників, який спеціально завітав на наше свято з міста Сімферополя. Отже, до слова запрошується ветеран Великої Вітчизняної війни Юрій Іванович Зінченко. Житомиряне, шановні військовослужбовці, які тут присутні, шановні гості, я вибачаюсь перед вами, я, може, буду старатися розмовляти українською мовою. Бо я Як я знаю українську, а з 43-го я 7 класів закінчив в селі Борова під Києвом українських. 7 класів, рівно в 41-му році. В 43-му я вже пішов, де все було на російському. До сьогоднішнього, всю життя я був в російськомовному обществі, так сказати. Сьогодні я не забув свою мову. Сьогодні я поки бачу, я писав українською і російською. І міг, коли воювали, і німецькі слова знати, там що, як, де трошки. То як бачиш, більше мов знаєш, то це не хуже, чим тільки знати одну і тільки говорити, що це таке, що це таке, таке. Ну, це політика. Я сьогодні вас теж це послухав, у вас тут теж. Ми зібрались не для такого високого політичного розговору чи так. Ми зібралися, щоб почути, що ж було 70 років тому. Хто ще бачив, хто ще непосередньо був цілі. Значить, я вам коротко кажу, я ветеран 129-ї гвардійської, це написано. Ветерани бивший 129-ї гвардійської Житомирської Краснознам'яної ордена Суворова там і так далі стрілкової дивізії. 150-м. Тут 600 імен, фамілій, які вернулись з фронту. Тут більшість, звісно, залишились тоді в Україні. Ну, це таке діло, прийшли з фронту. Але ж сьогодні вже нема нікого. Бо я потеряв зв'язки вже. Ми переписувались. У нас була в Києві ветеранська організація, але 2 роки тому вже нема. Ну, а я наважився, мені видно, Бог дав сили, я приїхав сюди. Мене дуже прийняли. І я ще два слова скажу о політиці і перейду до цих військових. Тільки вибачайте мене. Я вчора вийшов в місто, супроводжуючи мене, супроводжуючи 67 років, 57 років вже супроводжує. Тому я побачив, які у вас чудові люди, але в них хмуре обличчя, вони не веселі. Підійшов до одного, спитав, як туди прийти, де тут знайти отаке. Стануть, от ми вас проведемо. Та говорю, ви розкажіть, ми пройдемо самі тихенько, бо ноги вже ж не ходять, от трошки ходять. Але не веселі вони, значить це життя не дуже, так сказати. А яке воно може хороше, якщо у нас різниця дуже велика, якщо пенсіонери у Верховній Раді отримують по 15 тисяч пенсія, і ще зарплата по 30, а ці отримують по 100, по 120, які ж будуть веселі ці лиця? От треба скуда, з чого починати політику. Всім їм місцевим і... Янукович вибрав народ, все правильно, вибори пройшли, він виграв вибори. Але він теж сказав, що ми наладимося, будемо налажувати. Він сказав, що ми ж гірі, я віддам ветеранам війни, оці, що сидять тут і стоять. До цього дня він все мовчить. Його питають, ми відпустимо ж гірі ветеранам, мовчить. Оце теж життя, оце хмуре лиця. Тепер про війну.
можете мене, може, ругати? Тут я це вже, я подвіст. Значить, ну ви ж бачили, який берег правий на Дніпрі і який лівий. Це ж німці бачили на 20 кілометрів все, що, де групіруються ці війська наші, щоб взяти плацдарм. Ну, у нас же була така практика, що к 7 ноября нужно взяти, к 1 травню не нужно взяти город, Берлін нужно взяти к 1 мая. Але ж всіх це ж лишня гибель сотні тисяч солдат. Про це не дуже пишеться де. І от це ж правий берег такий, ви знаєте, що пишуть і письменники, і очевидці, що з тисячі солдат, які перевели через Дніпро на плацдарм на правий берег, оставалось 100, а 90 тонули в Дніпрі. Бо це ж представте, яка висота, ті зверху цього кидають, стріляються все. От скільки погибло там? Невідомо, ніхто не знає. Оці кадри ми дивились, я теж дивився, де споминається, що все правильно, це треба, щоб знали люди, що з 13 листопада по 24 грудня нічого не сказано, що тут робилось на Житомирському шосе між Житомиром і Києвом. А тут була так, м'ясорубка була здоровенна, де гибли. Ну, безконечно, бо тому що німець сказав Гітлер, що треба вернути, скинути весь плацдарм з правого берега на лівий. Вони вважали, що як радянські війська перейдуть Дніпр, то вже тоді німцям нічого тут робити. І він оце кинув сюди танкові дивізії, що вам показували все. І не сказано, що ж тут робилось. А тут теж брали польові воєнкомати, от я, так як в нас. Сразу польові воєнкомати брали, всіх збирали молодих людей, не тільки молодих, всіх мужчин, якого там вчили чи не вчили, всіх на Житомирське шосе. Оце з 13-го тут вони і полягли всі, ніхто не знає скільки, де і як. І ще ви чули, що Ватутін сказав Верховному Головнокомандуючому в Москву, що не потрібно далі розвивати наступ на Житомир, бо в нас вже й тилі відстали. І ще фронт встановився на лінії Фастов-Біла Церква, а від Житомир ще десь 80 чи 100 кілометрів. Ну, пішли до 13-го, значить, тут подержались і давай назад. Назад він почав бити, це все, гибель людей. Це коли вже критична обстановка, наша дивізія ця 129-го, вона ще не була Житомирська, закінчила на Северному Кавказі новоросійську операцію. Намічалася молочна тут там України, але коли тут критично вже була стане, то 18 армія була посаджена в ешелони і під Київ наша дивізія висадилась Німішаєва. Є така станція, хто знає, там під Києвом. І зразу з на Житомирське шосе і в бій. Вели цю боївцю перемали ось. З 24-го вже грудня, так, коли почалась Житомирсько-Бердівщинська операція, вже піднялись тили, поповнились і пішли в наступ. 28-го числа наша дивізія теж участвувала в Коростишеві визволення. І 31-го до вечора вже вже наші війська пішли далі. Тут, ну ви знаєте, Жуйко, це наш командир батальйону цієї дивізії з нашої, коли вас на вулиця, честь хвала Жуйця. Ви чтіть пам'ять солдата нашого батальйону. Визволення Житомира, звісно, хотілося, щоб люди жили краще, це я своїми словами говорю. Щоб з вас заботились більше про ветеранів, щоб не так, як ото в Києві, коли показували, що сказав мер, що 20 мільйонів ми потратили на показати, як брали Київ, там ото там цілували там на Хрещатик, то лучше б дали ці 20 мільйонів
оцим ветеранам по квартирі і по автомобілю. То воно дуже було. І літим матерям. Нікого не залишиться стукати, бо вони ждали своїх цих синів, які пішли не пам'яття. Ну, цих треба шанувати і праздно. Так, все, більш я желаю витомирянку. Треба. Треба народжувати дітей. Дякуємо вам, Юрій Іванович, за привітання, за те, що ви звільнили наше місто, за мирне небо, за те, що ми можемо сьогодні жити.